Потрібна допомога. Ми почали робити свої диванчики, але треба консультація, напевно, це технолог правильно називається. У нас на виробництві такої вакансії нема, але я готов заплатити там за одноденний виїзд людині, яка розбирається в цій темі. Мене цікавить деякі питання по тому, як зробити каркас до дивана. І друге, мене цікавить питання розкроя і пошива чохлів на диван. Тому, якщо ти розбираєшся в диванчиках, в тебе є чим поділитись, я готовий заплатити тобі за ці знання. Можливо, у нас відкриється там пізніше і вакансія по, напевно, це буде начальник виробничого процесу. Поки що не знаю, як це правильно назвати. Контакти в шапці профіля. Звертайся, поспілкуємось.